Переїзди залізничною колією Зарічне Антонівка – справжній головний біль для інспекторів. На 106 кілометрах розташувалося 47 переїздів. На 8 з них немає світлофорної сигналізації, тому автобусний рух тут заборонено. Однак у місцевих свої правила. Вони безперешкодно вже не один рік пересуваються всіма видами транспорту. Працівники ДАІ питання ставлять Руба і закликають дотримуватися букви закону. Через ці переїзди зараз буде ставатися питання про або зміну маршруту, або введення цих переїздів до норм існуючих нормативів. Інспектори мають власний погляд на проблему. Кажуть, якби обласна комісія мала додаткові повноваження, то можна було б за певних умов дозволити рух автобусів. Можливо було визначити час, коли через даний переїзд не їде поїздок цей. І можна здійснювати автобусний рух. Треба, мабуть, що звертатись в вищестоящі органи, щоб робили деякі поправки в залежності від місцевих умов. Що ж до залізничних переїздів в обласному центрі, то тут рух автобусних маршрутів дозволений, а на 4, які згідно з рішенням комісії тимчасово законсервовані, взагалі потягам зась. На вулиці Білій по-особливому законсервували залізничний проїзд. Аби не демонтувати колію, тут зробили ось такий шлагбаум. Але найбільше турбує як залізничників, так і даїшників – це відсутність видимості потяга. Водії повинні бачити насуваючу небезпеку за 400 метрів. Однак через будинки, дерева та вали ця видимість значно обмежена. Це основний недолік, який реально впливає на безпеку дорожнього руху. На таких переїздах, аби уникнути трагедії, залізничники встановлюють додаткові сигнальні знаки та просять водіїв бути обачними і дотримуватися правил дорожнього руху. Алла Сищук, Богдан Рябунець, Микола Мельничук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».